В Ужгороді повідомили про замінування слідчого ізолятора. На місце події терміново виїхали слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки, медики, кінологи та рятувальники. Повідомлення про замінування установи виконання покарань номер 9 на вулиці Довженка в Ужгороді правоохоронці отримали близько 21 години 2 серпня. Вчора 2 серпня о 20:06 на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що установу відбування покарань номер 9 в обласному центрі Закарпаття заміновано. Правоохоронці ретельно обстежили приміщення установи та всю прилеглу територію. За результатами перевірки встановлено, що інформація про замінування не підтвердилася. За фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. В рамках цього провадження поліцейські встановлять особи, причетних до злочину. Нагадуємо, що санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років.